Ще в одній ОТГ всі навчальні заклади закрили на карантин. 1 березня відбулося позапланове засідання Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій за участі голови комісії, міського голови Хустам Володимира Кащука, його заступника Івана Федька, секретаря комісії Івана Білича та з десятка її членів. Відтак, у зв'язку із погіршенням епідемічної ситуації на території Хуської міської територіальної громади вжито додаткові заходи у закладах освіти. Зокрема, вирішили призупинити освітній процес у закладах освіти усіх типів та форм власності громади з 2 до 15 березня.